Якщо вчора до транзитного пункту приїхало тільки кілька чоловік, то сьогодні до обіду переселенців вже нараховувалося 17. Серед них 7 дітей. Наймолодшим 7 та 4 місяці і навіть є тижневе немовля. В першу чергу ми оказуємо психологічну допомогу, медицинську, першу доврачебну допомогу. Далі ми їх розміщаємо, ставимо на довольство. Люди у нас перебувають в течение суток. За эти сутки мы решаем вопросы приобретения билетов и отправляем в те регионы, куда они пожелают. Більшість переселенців – це мешканці Донецька. Серед них подружня пара – Рита та Руслан. З ними ще й бабуся. У них троє дітлахів, наймолодшому – 7 місяців. Жінка говорить, залишилися без роботи, адже підприємства, де вони працювали, закрилися. Коли поруч із їх будинком розірвалися снаряди, вирішили тікати. Упали бомби у нас прямо возле, недалеко від нашого дому, виходить. Ми живемо недалеко від цієї шахти на 21-й. 6 зривів було. 6. Говорять 8, ну то далі там. А у нас іменно 6. Там комбіната половина нема на шахті. І воронки. Страшно. Люди ходять з автоматами на школьному дворі. Короче, страшно, просто страшно. Ну, как с ребенком. У нас и стекла посыпались, и стены дрожали. Дети сильно испугались. Артем – старша дитина у родині. Зараз він вже відійшов від шоку і спокійно грає на шкільному подвір'ї. Громко було, коли кинули бомбу в небо. І що ти робив? Пугався. Ти прятався десь? Угу. Родина говорить, прийняли їх у транзитному пункті доброзичливо, розмістили у приміщенні школи, організували гаряче харчування та медичний огляд. І найголовніше – допомогли придбати квитки до Одеської області, куди родина і вирішила переселитися. Ми хотіли поспілкуватися із іншими людьми, які приїхали до Красноармійська, але усі настільки налякані, що відмовилися говорити будь-що на камеру. В свою чергу, МНСники очікують, що кількість біженців збільшуватиметься.